8.00 – це час новин. У студії для вас працює Ірина Мочульська. Доброго ранку. Наприкінці січня у Львові розпочнуть реконструкцію вулиць Хуторівка на Сихові та будівництво кільця на вулиці Шевченка. Про це повідомила заступниця міського голови Львова із питань житлово-комунального господарства Ірина Моруняк. За її словами, 27 січня на ремонт закриють вулицю Хуторівку, а з 30 січня розпочнуть будувати кільце на вулиці Шевченка у районі вулиць Залізничної та Левандівської. Саму ж вулицю Шевченка ремонтуватимуть у три етапи. Наступним після кільця стане частина від церкви Святої Анни і до вулиці Ярослава Мудрого, а потім від Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної. Ці дві вулиці – Хуторівка та Шевченка – буде ремонтувати компанія «УНУР». Ремонт Хуторівки коштуватиме більше 125 мільйонів гривень, а Шевченка – майже 90 мільйонів. Після реконструкції у районі вулиці Шевченка, Левандівської та Залізничної з'явиться кільце. Після цього підрядник має зробити новий приїзд на місці закинутих будівель між Залізничною та Левандівською. Збудувати кільце мають менше, ніж за рік. Схема ж Хуторівки після реконструкції не зміниться. В обидві сторони буде по дві смуги та велодоріжки. Також там прокладуть тролейбусну лінію. А у Львові проведуть нічний рейд проти п'яних водіїв. Він відбудеться у ніч із 17 на 18 січня і стане першим у цьому році. Про це повідомляють на сторінці організації «Пітбуль Львів» у Фейсбуці. Для того, аби долучитися до рейду, потрібно мати автомобіль, напарника, телефон з інтернетом та з додатками Telegram і Zelo. Охочих чекають о 22.30 на паркінгу біля торгівельного центру на вулиці Кульпарківській, 226А. Рейд триватиме до 4 ранку. Попередньо учасники рейду пройдуть інструктаж від організаторів ініціативи та патрульних поліцейських. Додам, що учасники всеукраїнського проекту «Пітбуль» діють у 8 містах України. Вже понад рік вони шукають нетверезих водіїв і передають їх до поліції. Проект львівського митця Володимира Кауфмана «Бесіда» висунули на Шевченківську премію. Подав проект міський інститут стратегії культури. Це повідомляють на офіційному сайті комітету із національної премії України імені Тараса Шевченка. «Бесіда» Володимира Кауфмана представлена у номінації «Візуальні мистецтва». Володко Кауфмана саме під таким псевдо працює. Митець зображує на різних поверхнях і у різних масштабах та за допомогою різних засобів узагальнене обличчя чоловіка у касці. Володимир Кауфман – це український художник, графік і живописець. Він є співзасновником Львівського мистецького об'єднання «Дзига». З ним зустрілась наша Ірина Ферен, і вона розповість більше. Меседжем цього проєкту є нагадування про це, що у нас йде війна. І що не треба забувати. От синдром забування – це є страшна хвороба в нашому суспільстві. «Бесіда» – це проєкт про війну. Із 2014 року митець на квитках, чеках, квитанціях або інших малих клаптиках паперу зображає обличчя чоловіка в касці. Я не виступаю тут як статиста, я просто фіксую кожен день, власне, для того, щоб нагадати і собі в першу чергу, щоб не звикати до того, щоб я кожен день маю усвідомлювати, що в країні триває війна. І це якби така якась внутрішня самодисципліна, яка мене примушує кожен день тим займатися. Перша виставка проєкту була у 2017 році у Львові. Зараз «Бесіда» експонується в Нью-Йорку в Українському музеї. Тема війни має бути це є дуже делікатна і страшна тема, щоб просто так брати і про це так от вивалювати бездумно. Так що це дуже делікатний, з одного боку це необхідний проєкт, а з другого боку, що він дуже делікатний. Мені здається, от та форма, в якій я це подаю, своє переживання про війну, вона от десь в такому форматі викарбувалася. А я як людина, яка не може пропонувати там якісь політичних там трактатів чи там якісь постулатів. Я пробую впливати на це, як я можу. І це, то, що я роблю, це може один з варіантів такого впливу. Мені здається, що я просто по-інакшому не вмію. Під час відкриття виставки біля зображень солдатів, які є на стіні, літає квадрокоптер. Квадрокоптер – машинка, яка знімала на одній з виставок, але взагалом вона створює оцей такий звук вентиляторів, знаєте, він такий трохи тривожний, це звук як гелікоптера.
Цьому якраз і є мистецька особливість, що цей проєкт не є, це не є як картина, що ти сів і намалював, тобто він триває вже тривалий час, і він буде далі тривати, поки це все не завершиться. І тому його можна назвати в певній мірі перформансом, в певній мірі це є графіка, бо там все-таки є присутній графічний елемент, в якійсь мірі це теж і цей проєкт. Власне, має тривати доти, поки війна не закінчиться, розумієте? Тому я оце все кожен день я цього солдатика зображую на якомусь папірчику, який мені попадається під руки. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. І на цьому у мене все. З наступним випуском ми повернемося уже о 8:30. Дочекайтесь.